Ясно. Так, на сьогодні 31 травня. Прострілюємо китайську каску, куплену в Китаї, замовлену, тактично, з прицілом для того, чи можна використовувати нашим воїнам. Пристрілюємо з гладкоствольної рушниці, з потужного патрона, картеч, відстань приблизно між 10 і 11 метрів. Ну, от те, що є, каска, в принципі, основний удар взяла на вигин, і самі картечини не пробили цього захисту, ну, але вгин такий в голову суттєвий. Тим не менше, якщо це осколочне буде, або насип якийсь від стіни, або ще щось, то ця каска, очевидно, що нормально витримає, вона не розвалиться.